Сьогодні російські війська вдарили ракетами по Львову. За словами голови обласної військової адміністрації, сталося два ракетних удари у межах міста. За попередніми даними, в результаті постраждали п'ятеро людей. Інформація про те, що було влучання у житловий будинок та інші об'єкти інфраструктури, наразі не підтвердилася. На місці працюють усі відповідні служби. За словами міського голови Львова, все, ще залишається загроза удару, тому містян просять залишатися в укриттях до відбою тривоги та не ходити по вулиці. Так також мешканці міста нагадують, що не можна знімати та фотографувати наслідки обстрілів, а також поширювати інформацію в інтернеті.